Угадай, кто? Ты! Ты чего? Зараз ты ходи на все стороны. Слухай, а у меня есть для тебя подарунок. Дивись, это тебе. Это я в їдальні вкрав. Тільки ты не кажи никому. Добре? Це залиш на потім. А мені також є для тебе подарунок. А який? Можна? Це що? Весілля? Угу. Почекай. Це я. А це ти? Слухай, а ти впевнена? Ну, звичайно. В мене нікого немає в цілім світі. І в тебе також. Але в мене є ти. Ну, тоді виходить, що ми з тобою... Родина! Слухай, а як проходить весілля? Я тобі зараз розкажу. Ми повинні ось так стати. Дівчинка в сукні. В сукні? А я тебе ніколи не бачив у сукні. Ну, в мене немає, але ти уяви. Тобі дуже личить. А ти? Ти в костюмі. А далі що? А далі у нас запитують, чи згоден хлопчик одружитися на дівчину. А якщо я не згоден? Ти згоден. Потім у дівчинку запитують, чи згодна вона. А ти згодна? Я згодна. А потім вони повинні обмінятися. Але у нас весілля не буде. А чого у нас не буде весілля? Бо у нас не я хочу. Слухай, а скільки вони коштують? Можливо, я можу купити? Дорого. Ну давай зараз поки без. А в майбутньому я куплю. Я тобі обіцяю. Я так і зробив. Ну добре. Давай поки ось так. А потім потрібно підписатися. О, є ідея. Давай підпишемося на вікні. Давай. Цілувався. Ну, я також, але я в фільмах бачила. Іди сюди. Заплющуй очі, витягуй губи трубочкою і... А ти що будеш робити? Я буду сидіти вдома.
піклуватися. І ми завжди будемо разом, так? Настя! Настя Кондратюк! А чим це ви тут займаєтеся? А я тут зайшов Насті допомогти поприбирати. Добре, ти тут прибирай? А ти, Настя, ходім зі мною. Там до тебе приїхали. Ходім, давай. Слухай, Настю, а приходь через годину. Будемо далі одружуватись. Every time I shed tears and the last past years when I pass through the hills. Це наші справжні обручки, уявляєш? Where first love and soul takes wife. Тобі не подобається? Подобається. А що тоді трапилось? Мені здається, в мене з'явилась родина. Так, я ж твоя родина, Настю. До мене приїхала мама. Та, тебе ж ніколи не було мами, Настю. Ну зараз з'явилась. І вона мене забирає за кордон. Настю, так це ж чудова новина! Тебе є мама, і ти поїдеш до неї, і в тебе буде своя родина. Ти мріяла про це, ти мріяла про маму, і я знаю, що ми з тобою ще в майбутньому зустрінемось. Настю, ти їдь, тебе мама чекає, а ти мені пиши листи, добре? А ти залишся тут один? Так, ну я буду тебе чекати, а в майбутньому ми з тобою ще зустрінемось, Настю. Ти тільки пиши мені листи, добре, Настю? Ти знаєш адресу. Школа-інтерната номер 25. Полярна 7А. І я тобі буду писати листи, добре? Ти тільки не забувай мене, добре, Настю? А в майбутньому у нас з тобою буде своя родина. І я зароблю гроші і приїду до тебе, добре? Настю, давай, їдь! Давай, тебе мама чекає, давай, Настю! Тільки помахай мені у вікно, добре? Давай, все, Настю, йди! Тебе мама чекай, давай, йди! Настя.